Сніговий патруль поспішає на допомогу. Небайдужі миколаївці об'єднались заради порятунку постраждалих у стихії. Щодня на міських вулицях чергують декілька сот волонтерів, які серед іншого допомагають потрапити на виклик машинам екстрених служб, в першу чергу бригадам швидкої допомоги. Ребята, ви до утра? Можемо, так. Філі, хто ще до утра? Пасажир, часов до 3-4. Пасажири є. Чотири машини до утра поки, да? Ну, може, тут ще їздять. Четверта доба снігового колапсу. Небайдужі активісти чергують по місту. Вони називають себе «Сніговий патруль» і розповідають, що цьогоріч обійшлось без імпровізацій. Допоміг минулорічний досвід та новітні технології. Був створений активістами, просто ребятами, канал в інтернет-рації, який є, можна встановити на будь-який телефон, в приложення, в смартфон. «Ніколаїв непогода». И там люди просто обменивались информацией, где можно пройти, где нужно проехать, там, где собрались, пошли, почистили вместе. Під час стихії у лікарні швидкої медичної допомоги виникла черга з викликів у майже півсотні звернень. Бригади просто не могли дістатись до потрібних адрес, тож значні сили волонтери спрямували саме на допомогу екстреним службам. Нигде не під'їхати, по 2 кілометри ходять пішком, по кілометру. Сучасні карети невідкладної допомоги до пересування засніженим містом практично не пристосовані, тож активісти деінде перевозять хворих та препарати власними автівками. Доставка крові, доставка легких больних, все зараз максимально ми на себе намагаємося забрати. Ну і, собственно, скорі самі зараз продовжують застрівати точно так же, тобто днем ми витащили штук 5. Оксана – водій зі стажем за кермом вже більше 20 років. Сьогодні знову патрулює містом. Каже, що ніч на чергуванні проходить швидко, адже на місці не стоїть. Отримавши виклик по рації, одразу вирушає на допомогу. Ми спеціально розподіляємося машинами проспект Чигирина-Чкалова. Якщо хтось йде один-два чоловіка, а на вулиці мінус 9, ну, хочемо підвести. Ну, в більшій степені бояться, розуміємо. Чому бояться? А деякі... Большая часть благодарны, со слезами на глазах, спрашивают, как нас зовут. Ну, мы представляемся просто группа помощи небезразличных граждан Николаева. Наразі на інтернет-каналі активістів підписані більш ніж 2000 миколаївців. Кожен бажаючий може не тільки попросити про допомогу, але й запропонувати власну. Волонтери зі снігового патруля впевнені, що наступної зими чиновники зможуть ефективніше організувати боротьбу зі стихією. Але й волонтерська допомога стане у нагоді. Тож досвід потрібно напрацьовувати. Анастасія Єчкалова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.